4.36.2 Кримінального кодексу поширення матеріалів, яких містяться на побудовання збройної агресії Російської Федерації проти України. Частина 3 статті 436.2 поширені матеріалів, яких міститься виправдовування визнання правомірної збройної агресії Російської Федерації проти України, а також верифікація осіб, які здійснюють збройну агресію Російської Федерації проти України чинними законами. 7:27 З даного моменту ви вважаєте процесуальному статусі підозрюваного в кримінальному провадженні, набуваєте відповідні процесуальні права, обов'язки. Ваш підпис визначений. Угу.